Отже, українські пілоти показали на авіашоу в Мальті, як треба літати. Два винищувача Су-27 демонстрували фігури вищого пілотажу та найскладніші елементи маневрування. На зворотньому шляху пілоти приземлилися на Кульбакинському аеродромі для митної перевірки, після чого повернуться до місця дислокації – це у Миргороді. Українська авіація представила на інтернаціональному шоу на острові Мальта три літаки – важкий тактично-транспортний Іл-76 та два винищувача Су-27. Також на льотному показовому виступі пілоти виконували найскладніші фігури. Виконували поставлену задачу, захищали честь України, показували свій пілотаж, свої навики. Людям це дуже подобалось, нас добре оцінили і дуже довольні залишились. Жители Мальты были прекрасно удивлены, что может наш самолет. А что может ваш самолет? Делать такие фигуры пилотажа, которые другим были сейчас не подвластны. На демонстраційних польотах українські пілоти виконували деякі трюки вперше для себе, а деякі вперше побачили глядачі та суперники. Результат повітряного бою безпосередньо залежить від рівня підготовки пілота. Тому такі авіашоу можна розцінювати як тренажер для льотчиків. Були фігури вищого пілотажу, петля, петля з поворотом, віражі, форсовані віражі на форсажах, прохід на мінімальній швидкості, на такій швидкості, що не всі літаки літають на такій швидкості, а ця дуже чудова машина вміє таке. Ну, звичайно, фігура пілотажу дзвін, коли літак вверх уходить, швидкість падає до нуля, потім падає хвостом вниз і розвертається, летить знову вперед. Також у гостей авіашоу була можливість як слід роздивитися багатоцільовий літак Іл-76, який прийняли на озброєння ще за радянських часів. Основна його задача – доставка важкої військової техніки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.